20 июля 14 год, Харьков. 18.51 по Киеву. Нашего полку прибыло. Автомайдан присоединился. Я выкладу в интернет. Разительное отличие, конечно, от митинга под Ленина в том, что здесь, помимо того, что людей поболее, так еще и совершенно другой контингент. В основном молодежь. Там уже пред-после пенсионного возраста товарищи. Здесь люди гораздо моложе. Панове міліціонери, чому в Харкові торгують пальцем? На кожному углу, в кожному районі торгують. Чи ви хочете, щоб їх попололи кругом, чи що? Я вас прошу. От чому, скажіть, будь ласка, це що, не наркотики? Кіт, дитина в моєму дворі живе 14 років, купляється, травиться. Потім вона лежить в під'їзді обригана, непонятно що. Скоро помощь вам не забере, тому що... І це залишається на критичній речі. Так, кругом блокируються, працівники міліції, але нічого не будуть робити. Потрібно буде чи до пана міністра звернутися, щоб він зробився цю. Я не розумію. Чи що? А, я не сумніваюся. Це буде тепло, що тут треба на лікування. Шановна товариство, я особливий статус. Але вирішив розповісти. Ну, в общем, на моніторі, надіюсь, лучше буде видно, що написано. Сапира Кремна. Вітрити між ночі. Віддаються від душу країни. Дороги працюють вище. Перед нещасного вирію сядуть колосерне обіч. Як і всі, що за мене я згину за кров, за честь, стояти в раді твоїй, героїв таке право є. Байже знати, вітрила став, останній раз прощай, доля кличе, я йди, до смерті зустрічай. Величте вільні, хай хвада, за шефа та клятя. Да, еще одно отличие. Тут никто не пытается накинуться, отобрать фотоаппарат, как произошло на предыдущие выходные на митинге левых пророссийских сил со мной. Якщо умремо, чи життя буде злий вітер, та ще дощ ріже крилю, ріже хвилю в ладья, нашу путь, наче їх.